Агентство Reuters опубликовало сделанные частной американской компанией Maxar Technologies спутниковые снимки, на которых, как утверждается, зафиксировано развертывание российских войск вблизи границы Беларуси с Украиной. Maxar Technologies заявила, что 4 февраля она получила снимки военной техники в районе Ельска, Речицы и Лунинца. На них идентифицировали 15 штурмовиков Су-25 и систему ПВО С-400 на аэродроме Лунинец, а также российские ракетные комплексы «Искандер» и реактивные системы залпового огня возле Ельска. По информации агентства, Министерство обороны России не отреагировало оперативно на просьбу комментария. Белорусские военные чиновники не отвечали на звонки в воскресенье. Советник президента Соединенных Штатов Америки по национальной безопасности же Джейк Салливан считает, что Китай тоже понесет экономические потери в случае российского вторжения в Украину. Вот это чем обусловлено. Давайте послушаем його цитату. Ми вважаємо, що Пекін врешті-решт візьме на себе частину витрат, пов'язаних з російським вторгненням в Україну, і що вони мають підрахувати це, розглядаючи свої домовленості з російським урядом протягом наступних кількох тижнів. Якщо Росія вирішить рухатися вперед, це призведе не лише до стратегічних втрат Росії, але й якщо Китай підтримає її, це призведе до певних втрат Китаю в очах усього світу, в очах Європи та в очах інших країн, які зараз дивляться та надсилають чіткий сигнал, що вони хотіли бачити дипломатію, а не війну. Я напомню, президент России Путин и глава Китая Си Цзиньпинь 4 февраля провели переговоры в Пекине, после которых выступили с совместным заявлением. В частности, Россия и Китай предлагают миру согласовать новые так называемые гарантии безопасности, в этот раз в космосе. Также в заявлении Путина и Си Цзиньпиня упоминают позицию по НАТО, гарантии безопасности в Европе, и выступают с призывом к Соединенным Штатам Америки. Давайте послушаем квинтэссенцию этого заявления. Стороны выступают против дальнейшего расширения НАТО, призывают Североатлантический альянс отказаться от идеологизированных подходов времен Холодной войны, уважать суверенитет, безопасность и интересы других стран, многообразие их цивилизационных и культурно-исторических укладов, объективно и справедливо относиться к мирному развитию других государств. Зараз з нами на прямому зв'язку Артур Харитонов, головний координатор проєкту Free Hong Kong Center. Пане Артуре, вітаємо вас. Салям алейкум. Доброго вечера. Доброго вечера. Пане Артуре, вот мы услышали сейчас цитату советника президента США по национальной безопасности Джейка Салливана, который сказал, что Китай также понесет экономические потери в случае российского вторжения. И, собственно, недавно прошла встреча Путина и Си Цзиньпиня. Вот что важного с этой встречи вы для себя подчеркнули, и реально ли вообще объединение в этих вопросах Китая с Россией? Насправді це є ті процеси, які формувалися досить давно, тобто це не щось нове. Ми роками йшли до того, що Росія буде об'єднуватися з Китаєм. Це почалося відразу після російського вторгнення в Україну, після окупації Криму, коли Західний світ почав накладати на Росію санкції. І Росія дуже швидко знайшла нового спонсора – Китай. І зараз вони формалізували ці відносини. Тобто, насправді, це є досить гучний сигнал про те, що Росія та Китай готові об'єднатися і готові діяти проти колективного Заходу, в тому числі України. Угу. А вот во что это объединение может вылиться? То есть в чем оно будет проявляться? Йдеться про велику кількість угод, які підписав Путін та Сі. Тобто це не просто одна угода. Ми не бачили цих текстів, вони приховуються. Але це понад 25 документів, які були підписані в Пекіні. Вони стосуються енергетики, фінансів, економіки, оборони, армії і багато чого іншого. Там цифрові інновації і там серйозний ряд питань. Але фактично вони утворюють союз. Такий протосоюз або в лапках. Тим не менш, це об'єднання багатьох сфер. Що стосується нас, України, і що несе найбільшу загрозу, це, звісно, безпека. Вони хочуть об'єднувати безпекові свої питання, об'єднувати армії, і це те, що вже почалось в 2021 році.
То есть правильно ли понимаю, что в случае, если Российская Федерация попытается осуществить очередную интервенцию в Украину, то Китай поддержит Россию? Так, тобто, по-перше, якщо таке станеться, Китай він почне надавати різного роду дипломатичну підтримку Росії. Тобто, можливо, він не скаже «Росія, втручайся в Україну, Росія нападає», але він буде надавати на це гроші. Що більш небезпечно ще в цьому питанні, так це те, що вони надають Росії техніку, військову техніку. Ми знаємо, що у 2021 році, минулого року, пройшли серйозні навчання на території Китаю, де Росія вперше почала використовувати китайську зброю, мобільну зброю, яку КНР готує для певної війни, яка може статися між Китаєм та Америкою і Західним світом. Це є небезпечно. І ми не знаємо, коли Китай почне брати участь у російських навчаннях на кордоні з Україною або в Білорусі, як це також було анонсовано. Пане Артуру, а что означает для Соединенных Штатов Америки объединение России и Китая? Потому что вот некоторое время назад, собственно, как говорили многие политические эксперты, многие американисты, что Америка придерживалась такой позиции не антагонизирования двух стран, не антагонизирования одновременно двух стран, Китая и России, и вот сдерживание этого баланса, значит, отношения США-Россия, США-Китай, и ни в коем случае не дать возможности объединиться России и Китаю. Вот как сейчас будет действовать Соединенные Штаты Америки? Дійсно, були такі спроби, але це певний пул людей і в Америці, і загалом по світу, який намагався думати, що можливо уникнути цього союзу. Насправді, відносини в них розвивалися досить динамічно. На жаль, Україна також приділяла цьому дуже мало уваги. У нас є якийсь підсвідомий страх зрозуміти, що Китай став на сторону Росії. Друзі, Китай вже встав на сторону Росії, і досить давно. І, власне, мені здається, зараз навпаки, вони зрозуміють, що вже ситуація сталася, і почнуть розроблювати план дій для стримування обох країн одночасно, як умовно єдиного геополітичного цілого. Це дійсно є для нас задача номер один зараз зрозуміти, що Китай та Росія разом, і думати треба комплексно та стратегічно. І не просто так Америка вперше зазначила, що вони готують санкційний пакет, який буде стримувати не тільки Путіна, але й Комуністичну партію Китаю. І що Китаю не вдасться на цьому здобути собі вигоду. Ну, по поводу сдерживания Российской Федерации, сегодня действительно мы видим вот те усилия, которые сейчас со стороны Соединенных Штатов Америки, со стороны Британии, ряда европейских стран для предотвращения возможной российской агрессии против Украины продолжаются. И вот насколько эти усилия, на ваш взгляд, сегодня сдерживают реально дальнейшую агрессию Российской Федерации, потому что так или иначе какой-то ответ на вот реакцию НАТО и США по так называемым гарантиям они должны дать. Они пообещали, собственно, что этот ответ они подготовят после встречи с Си Цзиньпинем, после переговоров и так далее. Вот каким может быть этот ответ и насколько вот нынешняя поддержка Украины, предупреждение о санкциях, военная помощь, это вот сдерживает возможный ответ в виде интервенции в Украину? Важко це коментувати, тому що, перше, ми не знаємо, про що йшлося з боку США у їхніх перемовинах з Росією. У нас був певний прес-реліз, було анонсовано головні тези, що Україна має право обрати своє майбутнє, якщо коротко говорити про це. Але сама Америка сказала, що Росія має право на простір для конфіденційних перемовин, що є насправді досить погано, на мою думку, тому що, мені здається, було б краще прямо озвучити суспільству України, Америки і світу, про що йде мова. Але добре, вони вирішили говорити з Росією мовою дипломатії. Хоча, мені здається, Росія апріорі не вміє говорити мовою дипломатії. І, звісно, що в такому випадку Росія готує відповідь, і ця відповідь є узгодженою з Китаєм, тому що зараз вже очевидно, Китай є власником Росії. Тому треба чекати, треба дивитися, але те, що відповідь буде, і вона буде неприємна, це однозначно.
Но давайте попробуем проанализировать, какая это может быть реакция, какой это может быть ответ, потому что многие вот военные эксперты говорят о том, что этот ответ может быть в виде некой провокации на Донбассе. И неспроста наши западные партнеры сейчас предупреждают Украину о том, что Россия может готовить некий казус белли, готовить какое-то там сфабрикованное видео провокации на Донбассе, потом это все вылить в информационное пространство и, собственно, создать этот повод для войны. Или же нет, или же будет какой-то другой ответ. Вот что это может быть? Каковы ваши предположения? Ви знаєте, я не хочу бути вангою, і мені не подобається, коли українські експерти починають думати, що може статися, не ґрунтуючись на реальних підставах. Від Росії можна очікувати будь-чого. Але тут варто зрозуміти, що принципово, не зовсім правильно українські медіа та фахівці дивляться на Росію, тому що тут якраз є китайський елемент. Росія зважує свої дії з Китаєм, і для них необхідно знайти певну єдність, певну синергію для того, щоб діяти разом. Тобто тут треба поставити питання, чи вигідно Китаю, що є головним спонсором Росії, початок війни в Україні на цьому етапі. Якщо Китай сюди вкладає гроші, на превеликий жаль, це залежність для України, і у разі, якщо буде цей напад, закриється остання артерія Китаю до Європейського Союзу, що йде через Україну в Угорщину. Бо Білорусь закрита на санкції на Лукашенка. Україна наразі є важливою для китайської економіки. Тим не менш, водночас, Китай використовує Росію як інструмент для свого експерименту. Яким чином Захід буде реагувати на війну? Тому що Китай готується до великої війни. Вона може початися в Тихоокеанському регіоні з Тайваню, в іншому місці, але він готується. Яким чином буде відповідь колективної демократії на свавілля і дії? Бо в 2014 році це було дуже слабка відповідь Заходу. Окупували Крим, вторглися на Донбас, а реального впливу на Росію не було. Китай швидко відновив російські гроші і стан речей. І що зробив Китай після цього? Почав порушення величезні в Гонконзі, гібридну окупацію, яку, до речі, порівнюють з окупацією Криму. Це два найбільших міжнародних правових злочинів, які сталися за останній час. Тобто тут може статися будь-що. Але я був би трошки стриманим в прогнозах. Это может быть провокация, нам треба готовиться до всего. Ну, в таком случае сегодня Западу, Соединенным Штатам Америки в первую очередь по Украине нельзя ударить в грязь лицом, потому что если позволить России пойти дальше, это в первую очередь даст карт-бланш Китаю идти дальше и даже осуществить интервенцию на Тайвань. Правильно ли я вас понимаю? Абсолютно вірно. І це розуміють на Тайвані. Тому що уряд Тайваню от минулого тижня створив на рівні Національної ради з питань безпеки та оборони спеціальну комісію з питань України, яка буде моніторити все, що відбувається на Донбасі, все, що відбувається в Криму. Тому що вони чітко заявили, це президентка Тайваню Цай Інвень сказала, що те, що відбувається в Україні, є фактично моделлю для китайського вторгнення на Тайвань. Вони це розуміють, і вони вже працюють з Америкою з цього приводу. Тому тут, розумієте, Україна знаходиться в величезній геополітичній грі. І нам час виходити з бульбашки і дивитися на ситуацію комплексно. Тільки так ми зможемо забезпечити захист Україні. Еще ряд международных вопросов, которые я хотела бы с вами обсудить. Сегодня, как вы знаете, в Москве с рабочим визитом прибывает президент Французской Республики Эммануэль Макрон. Там он сейчас как раз в эти минуты проводит переговоры тет-а-тет с Владимиром Путиным. И уже завтра Эммануэль Макрон должен приехать в Украину. Вот каковы ваши ожидания от этих переговоров, от этих визитов, встреч, тет-а-тет, учитывая, что Макрон на прошлой неделе трижды позвонил Путину, они там провели переговоры, и вот сейчас он уже туда приехал, и понятно, что основным предметом для переговоров будет Украина и, собственно, безопасность у наших границ. Вот как вы думаете, удастся ли Макрону добиться вот того результата, в результате чего мы увидим деэскалацию у границ с Украиной на Донбассе, в других районах, возможно, Россия отведет свои войска с Беларуси, то есть во что это может вылиться?
Чесно, мені не до вподоби те, що робить французька політика і німецька політика по відношенню до України. Чого? Це, на мою думку, геополітичні танці з бубном, спроби домовитися з Путіним, про що можна домовлятися з Росією. Тобто відтягнути те, що вже відтягувати важко, можливо, відтягнуть. Але, на мою думку, найкращий варіант, як говорити з Путіним, це говорити тоді, коли є сильна Україна і сильні східні кордони НАТО. Коли ми всі озброєні і можемо говорити тією мовою, яку розуміє Росія. Вони намагаються і певним чином задобрити Росію. Наприклад, давайте ми будемо купляти стільки-то газу, або будемо якісь інші преференції надавати Путіну. Франція вірить в Росію, Німеччина вірить в Росію, але решта світу в це не вірять. Тому, звісно, що це є позитивно з точки зору того, що йдуть певні процеси, вони намагаються знайти хоча б розуміння того, що на думці у Путіна. Тим не менш, в мене немає особливих очікувань від візиту Макрона. Тобто, Макрон багато років намагається розповісти Європі, Україні та світу, що він здатен говорити з Путіним. Це, до речі, його внутрішньофранцузька така риторика, що він настільки сильний європейський лідер, який може знайти мову навіть з Москвою. Тим не менш, звісно, що це танці з бубном. Тобто, чого вони досягнуть цим? Дуже важко зрозуміти. Але зараз, знаєте, Франція намагається не стати Німеччиною. Тобто, з початку 22-го року ми можемо спостерігати, що у Франції з'явилися більш жорсткі позиції щодо Росії та Китаю в певній мірі. Вони зараз мають певні лідерські позиції в європейських органах по чередуванню, і будемо дивитися, до чого це призведе. Але звісно, що це є позитивно. Але на мою думку, набагато більш позитивно, що в Україну вже прибував прем'єр-міністр Сполученого Королівства. В нас був прем'єр-міністр Нідерландів. Сподіваюся, що ці тенденції будуть зберігатися, і всі сили, які є політичні в Європейському Союзі, відвідують Київ, поговоряться з українським урядом, і ми знайдемо ті рішення, які дозволять Україні захищатися від можливої загрози. Ну, если посмотреть вот на те условия, которые выдвинула Россия к НАТО и к Соединенным Штатам Америки по так называемым гарантиям безопасности, то все понимают, да, что ни НАТО, ни Соединенные Штаты Америки на эти требования не пойдут. И наверняка в Кремле это тоже понимали. И вот когда мы анализируем на тему того, почему тогда Россия вдруг выдвинула такие заведомо невыполнимые условия, ряд аналитиков говорят о том, что вот сейчас есть такой, что сказать, блеф мирового масштаба, когда Украину хотят заставить имплементировать Минские соглашения. И вот Макрон, который как раз входит в нормандский формат, неспроста сначала поехал к Путину, потом в Украину должен приехать. Вот как вы думаете, это все конспирология или действительно на сегодня Украине пытаются навязать имплементацию Минских соглашений именно в той трактовке, которая озвучивается страной-агрессором Российской Федерации? Ми прекрасно розуміємо, що Мінські угоди є дуже далекими від того, щоб бути досконалими. І, звісно, що всі намагаються зберегти цей зручний формат. Але в нинішніх реаліях є також розуміння, що зберегти старі норми, старі порядки, які вже не працювали, раніше не працювали, буде дуже важко. Я не думаю, що хтось намагається нав'язати щось Україні. Мені взагалі не подобається, коли хтось говорить, що Україні можна щось нав'язати. В Україні є парламент, в Україні є уряд, який приймає рішення, керуючись, власне, владою, яку надав народ. І якщо є певне рішення українського уряду, це рішення певної політичної сили, яка так захотіла діяти і вважає, що так буде краще. Але, звісно, що ми можемо це не оцінювати і намагатися запропонувати інші формати. Просто, на мою думку, час взагалі переглянути оцю кон'юнктуру, яка є зараз не тільки в Європі, а в світі, враховувати, що у нас з'явився Китай вже очевидно в Європі, і що, власне, йдеться про великі гроші, які пропонує один диктатор іншому диктатору. Ми це бачили вже в історії людства. Ми бачили, коли об'єднувався Гітлер з Муссоліні, і до чого це призвело. І коли, на жаль, там Японія з'явилася. Звісно, що зараз Японія зовсім інакше дивиться. Японія навпаки хоче сильно допомагати Україні. Тут необхідне стратегічне бачення і розуміння того, що Україна є
в світовому порядку, власне, в геополітиці. А це означає, що час позбутися думки, що є тільки Франція, Німеччина і США. Звісно, США наш основний союзник. А какие альтернативные какие альтернативы? Есть ли альтернатива вообще Минским соглашениям? Есть ли альтернатива нормандскому формату? Вот что это? Что вы видите? Ну, зараз будуть плітки з мого боку, не хочеться сильно їх озвучувати, але про що говорять в пресі і неочевидні речі. Власне, була думка в Анджея Дуди, президента Польщі, думка, яку я не підтримую, що можна залучити Китай як модератора між Україною та Росією. Це дуже погана ідея – мати пекінський формат перемовин між Україною та Росією. Ну, очевидно, що це буде на користь Росії, це буде 2 проти 1. Китаю. Так. Коли, ви знаєте, зараз в Україні працює знімальна група індійського каналу Війон, досить популярного в Індії, один з найбільш англомовних каналів, і в них була серйозна аналітика з приводу того, чому Індія утримується від підтримки України в ООН з питань Криму в тому числі, і чому Індія тримає нейтралітет. Там велике пояснення, воно є раціональним з точки зору Індії, але, наприклад, індійська громадськість пропонує Індії стати платформою для перемовин між Україною та Росією. На мою думку, формат кращий, ніж Китай. Тим не менш, не найкращий з можливих. Зараз говориться про те, що, можливо, у нас у Туреччині з'явиться новий формат, якщо Росія погодиться на ті пропозиції, які висунули уряди України та Туреччини. Будемо дивитися. Але ми можемо констатувати, що необхідні нові формати перемовин, і чим більше в цих форматах буде союзників України, тим краще. І це точно не є Франція та Німеччина, які, на превеликий жаль, зрадили певним чином довіру українського народу. В них є шанс виправитися, але краще за слова будуть говорити їхні дії. А скажите, а в чем реальный интерес Турции в их предложении быть посредником между Украиной и Россией? Вот как вам кажется, зачем это Эрдогану? Туреччина справедливо позиціонує себе як розвинуту не тільки регіональну країну, але й країну, що може впливати на світову адженду. Тому що вона має вплив не тільки в регіоні Близького Сходу, але й в Азії, і в інших регіонах, має велику кількість партнерств. На мою думку, це в першу чергу спробувати змінити ситуацію у регіоні і певним чином повпливати на свій міжнародний імідж. Тому що, звісно, що якщо ці перемовини у Туреччині стануть можливими і вони будуть успішними, це буде велика міжнародна перемога турецького уряду, який запропонував таку ідею. Тим не менш, ми не можемо сказати, що думає про це Росія, і дійсно ми не знаємо, в який формат буде найкращим. Тобто треба говорити з партнерами і союзниками з усіх сторін. Дякую вам дуже, пане Артуре. Чохсагон, что нашли время, подключились к нам в эфир и ответили на наш вопрос. Артур Харитонов, головний координатор проекту Free Hong Kong центру, був з нами на прямому зв'язку. А я с вами не прощаюсь, мы сейчас прерываемся буквально на 5 минут. После вернемся в эту студию и продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь». Но через 5 минут не пропустите информационно-аналитическую программу «Заман» на украинском языке. Наши журналисты расскажут вам о самых последних и актуальных новостях. Соңрадан сайлар, кадашлар, көрші.